Розгляд апеляційної скарги прокурора по резонансній справі одного з 9 наркодилерів, затриманих у ході спецоперації 17 вересня, Ярослава Федаска, перенесли на 3 жовтня. Причина – підозрюваного не доставили до залу суду. У суду відсутні відомості, де дана особа знаходиться. Підозрюваний Федаска на даний час знаходиться у ВП номер 9, оскільки він розмір визначений ухвалою слідчої судді про обрання йому запобіжного заходу, розмір застави не сплатив. Також, ваша честь, враховуючи, що у своїй апеляційній скарзі сторони обвинувачення дійсно ставиться питання про погіршення його становища, вважаю, що розгляд вказаної апеляційної скарги без його участі проводити неможливо. Тримання під вартою з можливістю виходу під заставу у 144 тисячі гривень – такий запобіжний захід обрали для ужгородця Ярослава Федаска, судді Ужгородського міськрайонного суду. Після соціального обурення справа стала резонансною, і прокуратура оскаржила рішення суду першої інстанції, вимагаючи заставу у розмірі 1 000 000 гривень. Принаймні спробувала, але поки безрезультатно. У мене обов'язку повідомляти, де мій підзахисний немає. Тобто він як був затриманий в порядку статті 208, був доставлений у Ужгородський міськрайонний суд для обрання мір запобіжного заходу. Було обрано запобіжний захід тримання під вартою, і він був доставлений у ВП номер 9. Все. Через дорогу, ну, у нас порядок такий, що здійснюється це попередньо, за день буквально. Ну, такий порядок. І фактично, чому це не зроблено, ну, мені це невідомо. Я на це питання відповісти не можу. В даному випадку забезпечення участі підозрюваних в судових засіданнях покладається на суд. Доставку підозрюваних для слухання в судових засіданнях покладається на суд, на, ну, судову інстанцію. Так як Закарпатський апеляційний суд не відслідковує, де саме знаходиться особа, ми не володіли інформацією, де саме знаходиться підозрюваний. Тобто, чи він сплатив заставу, і якщо сплатив заставу, то він знаходиться відповідно вдома, а якщо не сплатив заставу, чи в СІЗО. Тому він був повідомлений, знову наголошую, встановленому законом порядку, відповідно за домашньою адресою. Вже в судовому засіданні, як ви були присутні, стало відомо, прокуратура, відповідно, знала, що особа знаходиться в УВП номер 9. І якби ні одна із сторін не заперечувала проти того, щоб перенести. А от друга справа була більш результативною. Хоч підозрюваний у наркоторгівлі у місті Хуст Євген Каменьков теж не з'явився у залу суду. Проте апеляцію його захисника про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою на домашній арешт з використанням електронного засобу розглянули. Апеляційну скаргу захисника підці залишити без задоволення. Ухвала слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду 28 серпня 2019 року про застосування щодо Каменькова Євгена Миколаївича запобіжного заходу воді тримання під вартою залишити без змін. Нагадаємо, затримали Євгена Каменькова на гарячому ще в червні в місті Хуст, коли чоловік збував наркотики. Слідчі встановили, що чоловік діяв у складі злочинної групи, а це ще 3 чоловіки. Минулого вівторка, 24 вересня, у суді першої інстанції наркоторговці обрали міру запобіжного заходу. Арешт із заставою біля 1 000 000 гривень застави. Однак, чим керувався суд, я не розумію, обираючи саме 1 000 000 гривень, тому що він, ну, не має при цьому бажання, ні сім'я, ні він не має цих коштів. Я просив цілодобовий домашній арешт, оскільки сім'я готова його отримувати. Ці докази, на мою думку, які надавав слідчий, вони недостатніми. Відмовлено задоволення апеляційної скарги захисників підозрюваного, в яким вони просили скасувати розмір застави. Розмір застави – це 960 тисяч гривень. За результатами резонансних справ закарпатських наркодилерів будемо стежити. Вже завтра, 1 жовтня, розглядатимуть апеляції ще по двом підозрюваним у наркоторгівлі.